Літо розписане по годинах. Щойно вчорашні школярі відгуляли випускні вечори. Велика їхня частина переходить в іншу категорію – абітурієнти. При цьому іспити вже складені у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, тож тепер лише конкурси. Про вступну кампанію 2017 сьогодні говоримо з ректором Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, професором Миколою Поляковим. Микола Вікторович, я вас вітаю. Вітаю. Отже, коли цього року стартує прийом заяв для абітурієнтів? Ви знаєте, кампанія вже стартувала давно. Але якщо відповідати на питання щодо документів, 12 липня починається прийом документів на бакалавра. І я хотів би, до речі, сказати, що в Дніпропетровському національному університеті у нас є 60 бакалаврських програм. 12 липня починаємо прийом і 20 липня закінчуємо. Для тих, хто буде проходити і, значить, творчі конкурси, співбесіди і іспити на умовах прийому. А до 26 липня будуть приймати документи для тих, хто проходить на спеціальності бакалаврів, спеціальності, значить, на основі незалежного тестування. Тобто для того, щоб змогли пройти творчі конкурси до 20 липня, а, значить, з 20 липня вони починають здавати ці творчі конкурси, наприклад, на спеціальність журналістика, на спеціальність дизайн, образотворче мистецтво, там 3-5 днів, а 26-го всі документи повинні бути припинено, прийом документів на бакалавра. Що стосується магістрів, то там трошки далі починається і продовжується прийом документів. З 1 липня прийом документів на рівень магістра. От, і будуть іспити десь 10-15 липня. Тобто буде така, значить, можливість здавати на бакалавра окремо і на магістрів окремо. Якщо говорити про форму заяви, це електронна форма чи якось по-іншому? Ви знаєте, я хотів би, значить, відмітити одразу, що на відміну від минулого року, сертифікати можна подавати не тільки сьогоднішнього року, 17-го року, а і 16-го року. Це така відміна в правилах прийому, дуже важлива відміна. І, значить, до речі, пакет документів визначено в правилах прийому, він є на сайтах, но я окремо зупиніться, будь ласка, і розкажіть у мене кожному, хто бажає. Є, значить, така довідник абітурієнта, ми видаємо такий довідник кожного року, і тут мені легко читати. Під час надання заяви в паперовій формі вступник особисто пред'являє оригінали документа, що посвідчує особу, військовий квиток або посвідчення про прописку, документи державного зразка, оригінали про раніше здобутий освітній рівень, так і сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. Тепер до заяви, поданої в паперовій формі, вступник подає копію документа, що посвідчує особу, копію документу державного зразка про раніше здобутий освітній рівень, копію сертифіката зовнішнього незалежного тестування і 4 кольорових фотокарти, 3x4. Отакі документи. Перелік документів, для подання вони заяви. Заяву абітурієнти, я хотів би підкреслити, обов'язково подають в електронній формі. Обов'язково. Це коли вже наступить 1-7 серпня, тоді обов'язково приймальну комісію до виходу наказу про зарахування абітурієнти приносять оригінали цих документів. Якщо говорити про кількість заяв, вона обмежена? Ви знаєте, я хотів би
нагадати статистику. Коли тільки ми почали приймати документи на основі, значить, ЄДБО, подавати документи і незалежного тестування, у нас в університеті було більше 30 тисяч заяв. В минулому році 22 тисячі, а в позаминулому, а в минулому 17 тисяч. Тобто тенденція до зниження? До зниження цих бажаючих отримати вищу освіту, ну я маю на увазі і Дніпропетровського університету. Наскільки важливим є фактор, що під час конкурсного відбору є пріоритетні заяви? Давайте про це поговоримо. Ви знаєте, в минулому році можна було подавати 15 всього заяв у 5 вищих навчальних закладів. Сьогодні можна подавати 9 заяв, у 5 вищих навчальних закладів. Але це на відміну від минулого року. Але я хотів би підкреслити пріоритетність. Тобто абітурієнт може подати 9 заяв, але лише на 4 спеціальності. Це відміна від правил минулого року. Лише на 4 спеціальності, які є в тому чи іншому вищому навчальному закладі. І от є пріоритети. Досвід показує, що найбільше рекомендованих до зарахування абітурієнтів, тих абітурієнтів, я маю на увазі бюджет, це вони бувають, чи так складається, чи це вже правило, це із тих абітурієнтів, які, по-перше, мають бал середній сертифіката 170 балів і подають на перші три пріоритета. Тобто, вважаєш вступати до вищих навчальних закладів Дніпропетровська, Одеси, Києва. От і пріоритети сам собі розстав, що на першому місці, чи Дніпропетровськ, чи Запоріжжя, чи Київ, чи Харків, Одеса. От, так що вони грають таку роль, але все ж таки експеримент ще не такий великий, щоб можна було давати якісь оцінки. От, і робити якісь певні висновки. Але досвід і практика свідчить про те, що частіше попадають в ці такі довгоочікувані списки ті, які вибирають пріоритетом перше, друге і третє місце. Дніпропетровськ, Одеса, Київ чи навпаки. От вони для кожної людини, да, окремо. Хочу запитати думку фахівця. От дивіться, наскільки я знаю, в медакадемії запровадили доволі цікаву цьому році новацію. Скасували прихідний поріг у 150 балів. Братимуть всіх, але потім відсіюватимуть за результатами першого курсу. Як прокоментуєте? Ви знаєте, що подобається, що ні? Да. Я хотів би з повагою відношусь до наших колег, ректорів вищих навчальних закладів, до медичного академії. Це не новий експеримент. І так легко роздумувати, коли невеликий, так би мовити, набір. 350-500 чоловік, а якщо більше 2000, а бажаючих ще стільки ж, і що ми будемо з ними робити? Це, на мій погляд, експеримент заслуговує уваги, так? І його треба аналізувати. Ми намагалися зробити цей експеримент в нашому класичному університеті. Нас не вдалося це зробити. Треба перевірити, досвід вивчити. Може і 600-500 чоловік, це, якщо можливо, то ми перенесемо на 2000-2500 чоловік, беремо всіх бажаючих, а потім ми відсіємо. От.
це цікаво. Мароки багато? Багато, це дуже багато. Якщо ще кількість абітурієнтів, студентів така обмежена, то це можна і задоволенням ми подивимося на результати цього експерименту. Тобто у ректора медакадемії головна біль? Дуже велика. Велика, так. Велика буде, так? Ну, ми будемо ми бажаємо успіхів, щоб впорались, так? Експеримент був потім розповсюджений. Добре, давайте поговоримо про майбутніх абітурієнтів, які мешкають на тимчасово окупованій території або приїхали з неї. Чи є якісь там новації стосовно вступу для них? Що запроваджується у 2017-му? Ми завжди з увагою відносились до такої категорії. З увагою відносились. У нас багато навчається тисяч переселенців, які прийшли к нам з окупованої території. Не все можна прописати в правилах, але дійсно відношення до цієї категорії і зі сторони і вищих навчальних закладів, і міністерства, і держави, воно таке, ви знаєте, дуже чутливе, і ми намагаємося зробити все, щоб як можна більше їх взяти. На це і спрямовані правила прийому. Якщо, значить, ви знаєте, ну, зовсім такий приклад свіжий з окупованої території. Батько був учасником, документів немає, пропав безвісти. І для такої категорії міністерство передбачило і схему з ними, і обов'язково ми будемо, якщо маємо такі випадки в наших вищих навчальних закладах, ми обов'язково з допомогою міністерства будемо намагатися зробити все, щоб вони були на бюджетній основі у нас навчалися. Я не хочу, це у нас буде дуже велика розмова, семінар чи колоквіум, які ці схеми, вони всі спрямовані на те, щоб успішно, які пройшли, значить, тестування або склали вступні іспити, щоб вони всі, наші молоді колеги, були зараховані на бюджет за допомогою міністерства. Добре, давайте поговоримо, трошки ви вже зачепили цю тему, але все ж таки, щоб стати магістром, спочатку потрібно стати бакалавром, так? Да. Давайте розкажемо майбутнім бакалаврам і тим, хто вже має такий статус, як стати магістром і що змінилося? Що змінилося? Я з задоволенням на це питання відповім. У нас взагалі, я хотів би ще повторити, 60 спеціальностей ми готуємо бакалаврів, 51 спеціальність готуємо магістрів. Немає вже в нас спеціалістів, тобто у нас є, значить, бакалавр, магістр, PhD і доктор філософії, 4 рівня. І так, бакалаври. Бакалаври отримують диплом бакалавра, вони подають документи для вступу, значить, у нас широкий вибір, я вже казав, в університеті 51 спеціальність, магістерська спеціальність, і вони подають документи і проходять вступні випробування. Але на відміну від минулого року, ті абітурієнти, які вступають на спеціальності, значить, право, так, вони обов'язково будуть проходити процедуру незалежного тестування, яка через київські будуть йти міністерство і київські структури, і будуть вони проходити це незалежне тестування. Я хотів би підкреслити, що вступ в магістратуру в нас можливий ще на такі подвійні спеціальності. Наприклад, я закінчив математику, а бакалавр, а хотів би стати, значить, магістром-політологом. Обов'язково у нас буде такий іспит, значить, такий, який можна кваліфікувати як такий, що виясняє, значить, твою готовність бути і математиком, і політологом, тобто такий два в одному іспит, який чи
залік чи не залік. А потім, коли приймальна комісія виставляє оцінку зараховано, він здає ті ж ступні випробування на магістерські спеціальності другого рівня. Повторюю, є можливість в університеті економіст, політолог, економіст, психолог і таке інше. Тобто безліч цікавих пропозицій для майбутнього магістра. Я хотів би ще підкреслити. Ви знаєте, я з задоволенням підписав угоду з польським навчальним закладом. У нас, до речі, в університеті, це цілком ясно, що я більше буду говорити і мати на увазі класичний університет. У нас, до речі, 103 договори про навчання за кордоном. От, і цілі програми, вони і подвійного диплому, і, значить, не тільки подвійного, а й два диплома. Це з такими країнами, як Німеччина, Франція. Але що цікаво, от в цьому році це буде вперше. Вчися в Дніпропетровському університеті на першому курсі, а на другий курс ти можеш вчитися по дистанційній формі у польських університетах. Це вперше буде, що, значить, не тільки вони, значить, їздять і там дистанційно зможуть навчатися. Пане Миколе, я дуже дякую вам, що знайшли змогу і завітали до нас. Розумію, що навчання – це світло, а не навчання – чуть світло і потрібно працювати. Дякую, щоб кампанія 2017 відбулася якнайшвидше, без якихось там форс-мажорів. Тримайтеся і завжди ради вас бачити у цій студії. Дякую. Ви знаєте, приймальна комісія запрошує, в нас, я хотів би підкреслити, є консультаційний пункт, куди можна звернутися в приймальну комісію, і там фахівці сидять з 9 до 18, і вони все, прошу запам'ятати, консультаційний пункт для наших абітурієнтів, 14 корпус, вулиця Козакова. Дякую. Дякую. Микола Поляков, гість 9 каналу, ректор Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара.